Політв'язень, творча людина, художник, який написав різноманітні праці, також естетики з інших напрямків, в інших напрямках науки. Людина, яка дійсно заслуговує уваги, наш земляк, вихідець із Волочиського району, народився 27 березня 1911 року у селі Великій Гнилиці. Ми знаємо, що в селі Кошляки встановлений пам'ятник Михайлові Сироці. Справа в тому, що з цього села походить його рідний батько. І доля Михайла Сороки склалася вже з найменших літ дуже трагічною, тому що його батько вже за 2 місяці до його народження помер. І Михайло Сорока фактично ріс напівсиротою, мати вдруге вийшла заміж і залишила малого Михайла на виховання бабусі і дідусеві. І однак Михайло Сорока, він був дуже активною дитиною, розпочав навчання у Великогнилицькій початковій школі, пізніше самотужки готувався до здачі екзаменів до Української державної гімназії у місті Тернополі, яка була класичного типу, яка була ще такої старої німецької школи, коли більшу увагу звертали на вивчення латинської, грецької мови, філософії, математики. І здавши вступні екзамени, Михайло Сорока познайомився з фактично своїм майбутнім тестем Мироном Зарицьким, який тоді був вчителем математики, і який здійснив надзвичайно великий вплив на Михайла Сороку.